Повірити в казку. У столичному небі над дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит» пролетіли санчата Діда Мороза. Понад 500 маленьких пацієнтів побачили справжнє новорічне диво на власні очі і загадали бажання. Чарівні санчата бачила й наша Анна Мельниченко. Чарівні санчата, чотирирічна Тая чекала ледве не з самого ранку. Та от Діда Мороза не розгледіла. А я його не бачила. Ти його не бачила? А він був в шапці-невидимці. Ну, у нього нема шапки-невидимці. А він позичив. Тая надзвичайно смілива та позитивна дівчинка. Вона перебуває у лікарні більше року через гострий лімфобластний лейкоз. У вересні малеча перенесла трансплантацію кісткового мозку. Наперекір хворобі дівчинка продовжує вірити у дива. Цього року під ялинкою вона сподівається знайти косметику, а ще потрапити додому на свята. Додому хочеш? Так. Да. А що тебе вдома чекає? Хто тебе чекає вдома? Аня і папа. Аня і папа. Сестричка. Мама Таї впевнена, що віра у диво потрібна не тільки дітям, але й дорослим, щоб боротися з труднощами. Даний час вже після трансплантації, після того чуда, яке нам провели, ми відновлюємося і вона повертається до тієї Таї, яку ми знали, яку ми бачили до хвороби. Медперсонал каже, що дітям, які довго перебувають у лікарні, необхідне свято. Кожне, навіть маленьке диво, створене благодійниками, дітлахи тижнями обговорюють і переказують тим, хто його не бачив. Це наповнює їх позитивними емоціями, і вони одужують швидше. Ми навіть самі забули після четвертої, що в нас хворі діти. Бо вони забули, ми їх всіх відключили від інфузії, кого було можна. І вони всі сиділи в вікошечках. Ну це правда щастя, коли от вони ждуть свята. Ми самі як діти ждемо свята. А от коли діточки ждуть, вони там радяться, сидять собі на пухвіках і розказують, все, зараз будуть санчатка, давай, ще півгодинки, ще годинка. Вихователька медзакладу Валентина Луценко піклується про дозвілля дітей від 3 до 18 років. Вона робить все, аби підняти їм настрій. З її слів дітлахи вірять і у Святого Миколая, і у Діда Мороза, і у Санта-Клауса. Вони хочуть дива і самі його створюють. Малюють казкових персонажів і пишуть їм листи з побажаннями. Та серед малечі трапляються і скептики. Ось одна маленька стояла і казала, а я знаю, це мобільним телефоном включили кнопочку і ці санчата полетіли. А хтось сказав, я не розумію, як туди сів Дід Мороз, як він там літає. І я його не бачу, він що, світиться там весь? Тобто, і це казала дівчинка, каже, не розумію, як він там туди сів Дід Мороз, який вже 11 років. Організатори проєкту «Санчата у небі» готувалися до події цілий місяць, адже творити чудеса – справа нелегка. Ми, напевно, дуже щасливі, що коли запропонували ідею Охматдиту, що адміністрація і керівництво лікарі погодилися і з розумінням поставилися і підтримали навіть цю історію, тому що маленьким пацієнтам також потрібен класний настрій, потрібні щасливі емоції для того, щоб протриматися, для того, щоб святкувати, в тому числі, незалежно, де ти знаходишся зараз. Чарівні санчата облетіли лікарню, посвітили у вікна палат чарівними ліхтариками і продовжили кружляти над Києвом. Організатори сподіваються, що наступного року диво санчата пролетять і над іншими містами України. Анна Мельниченко, Аніта Кополенко. Новини «Правда тут».